Доброго дня, шановні присутні. Я Вадим Шестаков, учень 9 класу Перетинської сесії номер 6. Хочу представити вашій увазі роботу на тему дослідження біології та екології класів Кисільської на території міста Порядок. Моя тема є актуальна тому, що класів Кисільська є невід'ємною частиною природнього середовища та міської екосистеми міста Порядок. Її присутність і динаміка гніздування в місті є важливим об'єктом дослідження в контексті біології та екології. Класів Кисільська, як представник фауністичного складу, є об'єктом нашого дослідження. Найбільш глибокого розуміння її біології та ролі в екосистемі міста. Ластівки можуть виконувати важливу роль у підтриманні екосистемного балансу в міському середовищі через контроль популяції комах. Зросту міських популяцій та змінами у природних умовах, вивчення їхньої поведінки та розподіл може допомогти ефективніше зберігати біорізноманіття у містах. Метою мого дослідження є детальний аналіз біології та екології ластівки сільської на території міста Порядка. Щоб досягти даної мети, я поставив перед собою такі завдання. Перше. Проаналізувати гнізову біологію ластівки сільської. Друге. Дослідити особливості розмноження ластівки сільської. Третє. Провести дослідження гнізування в місті Порядок. І четверте. Надати пропозиції щодо збереження та охорони ластівки сільської. Перейдемо до її опису. Верхня сторона ультрамаринова синя, серце біле або рудувате. На схвісті темно-синє або рудувате. Хвіст у дорослих птахів з довгим і тонким краєвим кермовим пір'ям, косами. Лобі шиї червоно-коричневі, у поперек горла чорна смуга, нашийник, решта пір'я незубіле з кремовим відтінком, махові пера чорні з пролиском. Хвіст чорний, булоподібний, стернові пера з білими плямами, чоп і ноги чорні. Її захоплюючий політ привертає її увагу своєю граційністю. Ластівка сільська є однією з найвідоміших та найбільш поширених птахів у світі, і мешкає на всій території України. З року в рік птахи повертаються до одного і того ж місця, але старе гніздо не займає. А поруч будують нове. Селяться на горищах дерев'яних будинків, прикріплюють свої гнізда біля самої стелі, на стіні або балках, під стріхою або на виступах скель. А головне для них – це доступність їжі та відсутність природних ворогів. Гнізда ластівки сільські виготовлять соломи, що робить гнізда легкими та міцними, стійкими до погодних умов, та глини, що є з'єднувальним матеріалом, надаючи додаткову місяць та стійкість. Будівництво триває до 15 днів. Ластівка сільська відзначається унікальним стилем розмноження та широкою екологічною адаптацією. Пари стають агресивними під час гнізового періоду. Ластівки мають дві кладки яєць на літо, виводжуючи в кожній до 4 пташенят. Пташенята вилітають з гнізда після 20 днів, і дорослі виманюють їх, щоб вони самостійно літали. Перейдемо до практичної частини і почнемо з особливостей регіону. Полтавська область розташована в центральній частині України, є унікальною з точки зору біорізноманіття. Здійснення досліджень орнітофауни в межах даного регіону, зокрема в місті Перед, сприяє розширенню наших знань про екосистему цього адміністративного центру та прилеглих територій. Враховуючи динаміку змін клімату та антропогенний вплив на природу, важливо вивчати зміни у складі та кількості птахівського світу, щоб вчасно вживати заходів всіх охорони та відновлення природнього балансу. Перейдемо до результатів мого дослідження, що зображені на діаграмах. Для більш глибокого розуміння її динаміки ми провели дослідження, сконцентроване на різних локаціях у місті. На даних діаграмах зображено рівень концентрації гнізд по вулицях та кількість гнізд у відсотковому співвідношенні. Розглянемо їх детальніше. В Сараї по вулиці Київська 129 зафіксовано найбільшу кількість гнізд. Вулиця Київська 159 – 5 гнізд. Київська 127 має помірну кількість гнізд 4, а провулок Вишневий 5 має найменшу кількість гнізд 2. Але ж ви запитаєте, чому так? Причиною є господарство, де ластівки знаходять достатню кількість їжі для свого потомства та місцевість. Локації з більшою кількістю гнізд можуть мати особливості архітектури, що сприяє гніздуванню ластівок. Аналізуючи зведені дані щодо кількості гнізд, відкладених яєць, вилуплених пташенят, пташенят, які вилучилися, та молодих пташок, які піднялися до сараї, можна зробити наступні висновки. У 23-му році співвідношення кількості пташенят, які вилучилися, до кількості молодих пташок, які піднялися до сараї, складало 100%. А зараз ви бачите короткий фотоцикл розвитку пташенят ластівки сільської на прикладі моїх фотографій. З якими проблемами стикається ластівка сільська? Незважаючи на високу адаптивність ластівки, її загрожує ряд негативних впливів, спричинених людською діяльністю. Це втрата природних місць гнізування, забруднення навколишнього середовища, використання пестицидів та зміни клімату, і серйозними факторами, які впливають на популяцію даного виду.
як захистити нашу кусиську. Важливим кроком є захист природних місць в зоні, включаючи ландшафти та створення спеціальних місць на будівлю. Також важливо обмежити використання пестицидів, щоб зберегти природні ресурси, які забезпечують їхнє харчування. Освітні кампанії та інформаційні заходи грають ключову роль у підвищенні свідомості та встановленні правил під час будівництва. Моніторинг популяцій і наукові дослідження сприяють розумінню потреб насів, а заходи проти руйнування місць цивілізовані є важливими для їхнього захисту. Переходимо до висновків. Ласька сільська, проявляючи високий рівень адаптації, будує гнізда з різноманітних матеріалів у різних місцях, враховуючи місцеві умови. Гнізда цього виду відзначається природною інженерією та турботою про виведення потомства, що відображає їхню важливу роль у біорозноманітності екосистем, унікальність розмноження, формування зграї та будівництво гнізд на високих місцях під стріхами будівель є ключовими аспектами її екологічних адаптацій. Містопорядок та прилеглі території представлені різноманіттям природних ландшафтів, включаючи парки, ліси, водойми та відкриті території, що сприяє високому рівню орнітофауністичного багатства. Незважаючи на їхню адаптивність, ластівкам загрожує втрата природних місць зонів, забруднення навколишнього середовища, використання пестицидів та зміни клімату, що підкреслює важливість заходів з охорони та усвідомлення проблеми. Моя доповідь закінчена. Дякую за увагу.